Рівень води в Десні в межах міста Чернігова за минулу добу піднявся на 24 сантиметри. Такі дані повідомляє відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернігівської міської ради. На 8 годину 7 квітня рівень води в Десні складав 435 сантиметрів над нулем поста. Рівнем виходу води з Десни на заплави без шкоди житловим будівлям вважається 680 сантиметрів над нулем поста. Відмітка рівня води, при якій починається затоплення окремих ділянок міста – 700 сантиметрів. Рівнем, на якому вода досягає верху піщаної коси на міському пляжі «Золотий берег» і виходить на рівнинні ділянки, є 555 сантиметрів над нулем поста. Оновлені дані будуть повідомляти щодня, поки вірогідність подальшого підвищення рівня води в Десні не мине. Номер телефону міського кол-центру, на який чернігівці можуть повідомляти про випадки підтоплення житлового сектору – 0800 50 93 50. Телефон багатоканальний та безкоштовний. Прийом дзвінків цілодобовий.